Доброго дня всім. Сьогодні буду різати свою трояндочку Мімі Еден. Вона вже відквітувала. Бачите, яка вона чистюля. Всі трояндочки отак ціленькі, скидує просто. Не пелюсточками, а ціленькими трояндочками. Ось до все всипане, це все треба прибрати, бо можуть з'явитися хвороби різні. Покажу, як я почну її обрізати і яка вона буде після обрізки. Принцип такий же, як і на плетистих трояндах. Ось можете побачити, тут вона вже, я навіть і не бачила, вона квітла і вже пустила ось такі пагони. Бачите, понапускала погінці такі. Але я не буду звертати увагу на це все і все відріжу. Бо воно буде квітнути так пів куста, потім ще пів куста. А мені хотілося б, щоб це все одразу зацвіло. І так, ось тут добре бачимо, що нижче суцвіття, вона пустила пагін отакий. Отут вже можна і обрізати. Бо далі йде така брунька не дуже розвинута, то обріжу отут. Ось. Далі дивимось на цю гілочку, дивимось, де є краща брунячка. Так. Сонце вже пече, нічого не видно. Ось. Сфокусувала. Ось над цією брунічкою я і обріжу. Вона йде назовні. Отак. Почищу сліпі пагони. Отакі. Бачите, він коротенький, сліпенький. З нього вже нічого не буде. Отак. Пообрізаю всі сліпі пагони. Обріжу нижні листячко. Отак, щоб кущик дихав. Обріжу пагіни, які пішли всередину і загущують кущ. Ось тут такий пагін є. І ось брунічка така гарна виходить назовні, то я тут і обріжу її. Так. Ось. Бачите, ця йде в бік брунічка, а оця йде назовні. І вона доволі гарна. Так, обріжу ще листячко, яке йде всередину куща, щоб не загущувати. Так, по колу пройду і обріжу її. Оця йде в бік. Так, обійду. А оця йде назовні. То я тут і обріжу, зроблю зріз. Так, обрізала трояндочку. Подивіться, всередині немає пагінів. І листячко прибрала. І трояндочка може дихати.
провітрюватись. Ось прибрала сухі всі троянди. Ще треба порихлити тут. Зараз не можу, бо мокро вранці поливала. Ось. Оцей паїн я таки зріжу, бо він, ну навіщо він потрібен? Треба, щоб вона вся одразу цвіла, а він розквітнеть раніше за всіх. То я обріжу отут трошки нижче. Ця йде всередину брунька, а ця трохи в бік, то я тут і обріжу. Ось вона вийшла в мене десь приблизно однієї висоти. Ось такий гарненький кущик. Тепер буду чекати на другу хвилю квітування. Це Мімі Єден. Отут поряд покажу вам ще Лілі Роуз Вондер. Це в неї, не можу зрозуміти, чи то залишки першої хвилі, чи то вже друга. Бо тут вона вже обрізана. Ось йдуть молоді погінці. А півкуща квітує. Така маленька, малесенька моя Лілі. Ну от і все. Показала вам обрізку. Всім гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ. Перемога за нами.